І наостанок – павуки-птахоїди, скорпіони, комахи та рептилії. У муніципальній виставковій залі на Нікольській запрацювала виставка «Арахноекзотика». Відвідувачі можуть побачити популярні види, а також дізнатися про них багато чого цікавого. Більш детальніше про експозицію та чим там ще можуть вразити – дивіться далі. Все почалося з одного павука. Він мені сподобався, я завів його додому. Потім подивився, які взагалі існують павуки в світі. Мені захотілося другого, третього, четвертого, п'ятого. І так все понеслось. Так натхнено про своє хобі розповідає Богдан. Збирати власну колекцію таких тварин та розводити їх чоловік розпочав 7 років тому. Відтоді встиг провести не одну виставку у Миколаєві. Наразі ж представив понад 60 видів скорпіонів, комах, рептилій та павуків-птахоїдів. Зокрема, останніх у нього нараховується 45 видів. У нас в Україні, якщо порівнювати з Європою, це дуже невідоме хобі. І хочеться, щоб люди побачили, що це не страшне якесь створіння, а це дуже миле. Цілком безпечно його тримати ось на руках, в домі, навіть маленьким дітям. Вартість павуків-птахоїдів в середньому стартує від 80 гривень. Тривалість їхнього життя сягає 20-25 років. Харчуються ці тварини переважно тарганами. Їх Богдан також розводить самостійно, адже хвилюється, що павуки можуть отруїтися. А от доглядати за ними не так складно, як здається на перший погляд, каже чоловік. Просто тераріум, субстрат і сам павук. Йому треба поїлка і всього-навсього раз на тиждень погодувати. Тобто це настільки економний домашній улюбленець і за ним мінімальний догляд. Будь-хто з ним справиться. Це хобі, яке не шумить, не воняє і воно нікому не зашкоджує. Тобто ніхто по ночам не гавкає, не кричить і нікого не буде. Працюватиме експозиція ще до 1 серпня. Побачити її можна з вівторка по неділю з 11 до 19 години. Також відвідувачів запрошують побувати на процесі годування павуків в суботу та неділю о 12, 15 та 18 годинах. Вартість квитків для дорослих – 50 гривень, для дітей до 12 років – 40 гривень. Вікторія Пінчук та Сергій Овчаришин для програми «Об'єктив сьогодні».